Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита відзвітував про ситуацію на Закарпатті. Щодо економічної сфери, залишків харчування, палива, готівки в банках достатньо. Продовжують вести облік переселенців і очікують наступну хвилю. Так як вже відбувається евакуація в Сумах, в інших містах, де йдуть запеклі бої, і протягом 1-2 днів ми очікуємо, що до нас будуть в'їжджати на територію області групи вимушених переселенців. У зв'язку з цим провели роботу з словацькою та угорською сторонами. Ми домовилися про те, що вони щодня будуть отримувати від 1000 до 1500 наших громадян. Уже зараз процес закінчується під фінансуванням, за фінансування ООН, а також інших громадян, які небайдужі. Ми встановлюємо там біотуалети, воду, харчування. Буде в одному з теплих цехів встановлюється ліжка, де будуть присутні як працівники правоохоронних органів, так і представники ООН. Вони будуть проводити свою роботу фільтраційну, тобто ті громадяни, які до нас будуть в'їжджати і будуть мати намір виїхати за межі України, вони будуть проходити там відповідну перевірку, після чого будуть формуватися групи залізничним транспортом, вони будуть переміщуватись до Угорщини на залізничну станцію «Загонь». Проводять комплектування Збройних сил. Наразі вже близько 8000 чоловіків і жінок були укомплектовані як в ТРО, так і в інші бойові частини в інших регіонах, за що ми їм вдячні. За те, що це фактично добровільна робота, це добровільне бажання кожного, і ми їм вдячні за те, що вони стали на захист нашої країни. На території Угорщини розмістять 130 дітей з вадами та хворобами. Станом на сьогодні відправили понад 60 вагонів гуманітарної допомоги до тих регіонів України, де ведуться бойові дії. Проводять роботу з іноземними партнерами, чекають гуманітарну допомогу з Угорщини та Словаччини. Віктор Микита дякує небайдужим закарпатцям, які підтримують вимушених переселенців. Разом з тим спостерігають неприємну ситуацію. Коли власники квартир, помешкань в Закарпатті пробують заробити на людській біді. Я звертаюся до них. Вони всі, хто ставить оці ціни за проживання в десятках тисяч гривень, тим людям, яким покинули свої домівки, частина з них, мабуть, вже розбомблена, і з дітьми приїжджають сюди, і вони хочуть на цій біді заробляти, то їм це все вернеться. Тому що це все фіксується в соцмережах, це фіксується в пам'яті людей. І, по-перше, я як голова обласної військової адміністрації буду однозначно вживати в рамках закону заходи. Міський голова Богдан Андріїв відзвітував про ситуацію в Ужгороді. Він повідомляє, випадків порушення громадського порядку не зафіксовано. Планують розпочати ремонт доріг, видатки та фінансування дозволяє. Водопостачання, заклади охорони здоров'я та інші важливі для життєдіяльності міста заклади працюють. Розповіли і про сміттєву проблему. Буде проведена комісія обласна техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де ми будемо приймати рішення про організацію тимчасового збору твердих побутових відходів. СБУ проводить заходи через призму протидії диверсії та контртерористичні заходи для забезпечення стабільності в регіоні. Просять громадян із порозумінням віднестися до безпекових заходів. Ріст злочинності в області впав. За добу у нас було скоєно 2 крадіжки, 1 грабунок. Всі особи встановлені і затримані, на даний час поміщені до ізолятора тимчасового тримання. Посилене несення служби, блокпости, працівники поліції працюють 24/7. Крім того, ми ще займаємося нашою звичайною справою. Додатково ми ще допомагаємо людям, які так само є переселенцями. Супроводжуємо ми гуманітарні грузи для швидкості проїзду через блокпости та доставки їх до інших регіонів. Тобто працюємо в штатному режимі, надзвичайних подій на даний час не зафіксовано. Також за останні 2 доби вилучили 2 машини в нетверезих водіїв. Транспорт передадуть Збройним силам України.